В залі присутні військовослужбовці з різних частин Миколаївського гарнізону, ветерани АТО та ООС, волонтери. По черзі їх викликають на сцену. Серед присутніх Олег Хусаїнов. Працюючи відеооператором, паралельно, як волонтер, почав їздити до зони АТО з 2014-го, за що й отримав відзнаку від президента України. Фактично, от скільки тривало АТО, стільки ми туди і їздили. Усяке бувало. Ну, за деяке взагалі і пригадувати не хочеться, тому що війна – це війна. Ну а так, те, що ось це, в принципі, це не моя заслуга. Це заслуга тих волонтерів, з якими ми туди їздили, які не побоялися на передову на нуль. Обстріли, не обстріли, хлопцям треба привезти. Ну, ми не відставали, і слава Богу. Увага і маленьким волонтерам. Я малював малюнки, мама їх клала в мішки і передавала військовим. Потім я почала в волонтерському посту, і там я готувала військовим бутерброди, і набивала їм сок та чай. Після нагородження розпочалась друга частина. Це театралізована програма з уривками з вистав нашого драматичного театру разом з військовим оркестром військової частини А-2062 Військово-морських сил України. Ми сьогодні прибули в мій особовий склад військового оркестру Південної військово-морської бази. Наразі вже військово-морська база «Схід» у нас називається. Але ми сьогодні як глядачі, ми як святкуємо це свято, тому ми просто підтримуємо наших колег. Дуже раді, що Збройні сили України нас сильні, тримаються і ніколи на коліна не впадуть. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини.